У Києві напередодні ввечері сталася масштабна ДТП. На площі Перемоги біля цирку зіткнулися 5 автомобілів. На відео видно, як білий Ауді вилетів на великій швидкості і протаранив автомобілі, які стояли на повороті. Основний удар припав на Мазду. Жінка, яка була за її кермом, загинула. Ще троє травмовані. За її словами, водіїв, що зупинилися надати допомогу винуватець ДТП, був не при тямі, ймовірно, під дією наркотиків.